Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». І сьогодні ми спілкуємось з Наталією Грін, викладачкою Кропивницького фахового коледжу харчування та торгівлі. Пані Наталі, вітаю вас у нас. Доброго дня. Зустрічаємось з вами в перший літній день і говоримо про навчання, зокрема, навіть в умовах війни. Розкажіть, будь ласка, як коледж організував навчальний процес для студентів, попри таку складну ситуацію в країні? Наші викладачі та студенти в умовах сьогодення працюють, як і всі навчальні заклади, на жаль, дистанційно. Але ми застосовуємо сучасні освітні платформи для роботи та методи навчання. Під час пандемії COVID-19 вся країна і вся освіта почала переходити на онлайн-навчання, впроваджувати дистанційні форми, змішані форми. Тож ми вже адаптувалися, здобувачі, учасники освітнього процесу та здобувачі освіти також адаптувалися. Ми всі активно співпрацюємо. Студенти налаштовані на навчання. Звісно, багато ми працюємо із студентами індивідуально. Тому що це пояснюється тим, що студенти дехто приєдналися до волонтерського руху, дехто вступили до тероборони, дехто знаходиться на передовій, то ми вже підтримуємо за можливості з ними зв'язок і працюємо індивідуально з кожним студентом, продовжуючи, підтримуючи цей освітній процес і тобто, правильно розумієш, що навіть перебуваючи там у якості захисників, ваші студенти, вони не переривають навчання, вони продовжують навчатися? Іноді ми відчуваємо, що їм складно, і вони не мають можливості. Але ті студенти, які, наприклад, знаходяться в складі тероборони, вони працюють, вони підтримують освітній процес, виконуючи певні завдання. Ми вже індивідуально працюємо з кожним студентом, враховуючи реалії сьогодення. Навчальний рік у вас завершується за планом, чи, зважаючи на ось ці події, які нас їх спіткали у лютому, якось посунулась сесія, випускні? Ви знаєте, у нас ми закінчуємо навчальний рік за планом. Випуски наших випускників будуть здійснено згідно графіку, за планом. Ми все відпрацьовуємо, все наздоганяємо. У нас нема таких якихось проблем, щоб мали певні наслідки і причини зміщення графіку освітнього процесу. Чи вплинула війна якось на роботу закладу в плані викладацького складу? Чи всі викладачі можуть працювати нині? І взагалі, чи були якісь зміни у зв'язку з війною, пов'язані з такою, скажімо, не викладацькою більше діяльністю, а суспільною? Тобто, якось долучається коледж до підтримки наших захисників зараз? Окрім того, що самі студенти безпосередньо беруть участь у захисті країни. В час, коли Україна, на жаль, виборює своє право на свободу та незалежність, всі ми переживаємо складний час і живемо в напрузі. І хочу сказати, наш колектив і студенти, ми не залишились осторонь цих подій, ми активно підтримуємо наші Збройні Сили. Хочу сказати, що майже всі члени колективу перераховують, підтримують матеріально Збройні Сили України. Багато хто наших викладачів і колектив, і студенти приєдналися до волонтерського руху. Багато хто наших дівчат ходили, допомагали плести сітки маскувальні. Також хочу сказати, навіть до останнього моменту наші викладачі та діти беруть активну участь у роботі гуманітарного центру по комплектуванню харчових наборів. Це також підтримка. Також хочу відмітити, наш навчальний заклад активно співпрацює із громадською організацією «Серця матерів». Колективом було зібрано майже 100 тисяч гривень, які за сприянням саме цієї громадської організації було придбано майже на 100 тисяч гривень, було придбано тепловізор-манікуляр, було придбано артилерійський бінокль та квадрокоптер, які були цілеспрямовано відправлені для використання 42-го батальйону нашого міста, який входить до складу 59-ї бригади імені Кошового атамана
Костя Гордієнка. І саме ці всі прилади, вони дуже потрібні на фронті, на передовій, і це є, ну, така, це була вкрай така потреба. Як кажуть, це очі і вуха наших військових саме в нічний час для відстежування ворога. Ну, ми продовжуємо збирати кошти, ми продовжуємо, маємо намір їх підтримувати, ми на цьому не зупиняємося, і ми об'єдналися заради цієї мети саме для підтримки наших воїнів, наш і безпосередньо от саме 42-го батальйону. Також хочу сказати, ми не залишилися осторонь всієї країни і всього нашого міста на Великодні свята. Наші студенти і колектив зібрали кошти, зібрали речі, зібрали 11 ящиків благодійної допомоги саме для 42-го батальйону. Це були і смаколики, це була випічка, да, пасхальна випічка, це були і натільна білизна, це були засоби особистої гігієни, які передали саме 42-му батальйону, нашому місцевому батальйону. Також студенти нашого коледжу та, знаю, діти Каленівської школи та Панчівської бібліотеки, які вони передали малюнки, символічні малюнки для наших військових, для наших захисників, які також туди були відправлені. І хочу скористатися нагодою, подякувати, да, їм за те, що підтримують нас, об'єднуємося, ми всі об'єднуємося заради перемоги. І хочу сказати, що ці саме такі малюнки, вони настільки мотивували наших захисників, ну, і така підтримка, і мотивація саме рухатися до перемоги. Ну, це чудові новини, тому що ми всі маємо не лише так продовжувати жити, а й підтримувати наших захисників, але разом з тим і продовжуємо наше повсякденне життя, як нам каже і наш президент, і психологи кажуть про те, що ми маємо продовжувати жити і щось робити, так само навчальний заклад, коледж продовжить готувати бійців кулінарного фронту і торговельного фронту. Розкажіть, будь ласка, вже незабаром розпочнеться, я так розумію, і вступна кампанія до коледжу. Кого навчаєте, кого запрошуєте до вас цього року вступати? Дякую вам за запитання. Наш навчальний заклад готує три напрямки фахівців – це харчові технології, це підприємництво, торгівля, біржова діяльність та облікоподаткування. Хочу відразу відзначити, що саме ці напрямки, вони спрямовані на підтримку добра. Це спеціальності добра, да? Творити добро і віддавати людям добро. І це саме такі спеціальності, які спрямовані на підтримку економіки нашої країни. Це буде дуже важливо в поствоєнний період. Чому саме? Тому що випускники, фахівці, саме підприємства торгівля, біржова діяльність, наші випускники, вони зможуть закупити, знайти, придбати якісну сировину за помірними цінами. До речі, нам в цьому допомагають наші мережі магазинів, які є в нашому місті, пропонують нам, наприклад, мережа магазинів «Файномаркет». Можна придбати у них товари, наприклад, там зі знижкою. Харчові технології випускники, вони вміють, вони знають, як нагодувати, вони знають, як приготувати смачні страви, гарну випічку, смаколики. Вони зможуть завжди приготувати і подати, і нагодувати. Випускники спеціальності обліку податкування, вони вже прорахують, обрахують сировину, потребу, собівартість будь-якої продукції. Тож ми запрошуємо до нас на навчання за цими трьома спеціальностями абітурієнтів. В цьому році розпочинається, сьогоднішнього дня розпочинається приймальна кампанія, то ми запрошуємо до нас випускників 9 класів, випускників 11 класів та випускників професійно-технічних навчальних закладів.
Будемо раді бачити. В цьому році є певні зміни щодо вступної кампанії. Хочу відразу відмітити, що можна сказати, спрощені умови вступу до нашого навчального закладу, до коледжу. Чому саме? Тому що випускники 9-11 класів, вони мають змогу вступати за усною співбесідою, та нововведення в цьому році – це мотиваційний лист. Але ж випускники 11 класів, вони з цього року можуть вступати знову ж таки за нововведенням. Вони в цьому році, випускники шкіл, будуть здавати мультипредметний тест. І вже можна буде вступати за результатом мультипредметного тесту, і можна буде використовувати попередньо отримані сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання та мотиваційний лист. То ми раді вас, абітурієнти, бачити, чекаємо вас. Саме будемо раді вас навчити саме спеціальностям, які будуть здатні підтримати економіку нашої країни. Це буде дуже потрібно для нашої країни, саме наші випускники. Зараз чимало дітей-переселенців, які приїжджають до Кропивницького, якщо у дитини там немає якогось документу чи тому подібне, чи може вона до вас звертатись і спробувати свої сили? Я знаю, що передбачено умовами вступної кампанії, якщо дитина з будь-яких причин, от абітурієнт, не має документів, з будь-яких причин, так, ну, от ми знаємо, об'єктивних, вони мають можливість вступати за електронними номерами їх випускних документів, наприклад, свідоцтво про отримання повної загальної освіти чи про отримання базової загальної освіти, вони будуть мати електронні номери, так, зареєстровані в базі, тож не обов'язково от в таких випадках мати оригінал документу, а можна буде знайти їх присвоєний номер їхнього документу, який підтверджує саме факт отримання. То, ну, навіть це передбачено нашим, ну, нашим Міністерством освіти, і, ну, тут не має бути проблем. Ми запрошуємо, да, дійсно, дітям важко адаптуватися в нових реаліях життя, але я сподіваюся, ми всі об'єдналися, ми всі рухаємося, підтримуємо один одного, рухаємося до перемоги, налаштовані на перемогу, чекаємо її і виберемо всі разом. Обов'язково. Дякую вам за цю інформацію, бажаю вам легкої вступної кампанії, і щоб наступного року ваші студенти вже могли навчатись у вас не онлайн, не дистанційно, а прямо в навчальних закладах. Всі сподіваємося на це, да. Так воно має бути. Тим паче, наскільки я знаю, що коледж цього року обзавівся, так, деякими там лабораторіями, які допомагають. Я хочу, поділитися, да, такою новиною. У нас наші технології, вони вже 2 роки користуються, вони отримали в подарунок нову сучасну лабораторію, кухню-лабораторію, для там, де вони можуть відпрацьовувати навички роботи, ну, навички роботи, готуватися, так, до реального життя на виробництві, так, для роботи. Але ми також не осталися осторонь, і місяць по тому ми отримали наш навчальний заклад, саме спеціальність підприємства торгівля біржова діяльність, ми отримали гарний подарунок від наших партнерів, від нашої бази практики, це мережа магазинів «Файнамаркет», ТОВ «Вересень Плюс», ми отримали новий сучасний навчальний магазин, який виконаний в стилі мережі магазинів «Файномаркет». Вони нам допомогли також сучасним обладнанням, які саме допомагають нашим, зможуть допомогти нашим студентам отримати професійні навички роботи на сучасному обладнанні, підготуватись до вільного володіння навичками професії і бути вже готовими вийти на під час практики і стати на робоче місце і без перешкод володіти певними навичками. Ми хочемо подякувати, тож навіть в такий складний час ми маємо певні моменти, є чому радіти, нам отримуємо подарунки, ми дуже вдячні нашим партнерам мережі «Файномаркет» за таку гарну ідею і за такий подарунок. Я вам дякую за цю інформацію. Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що в інформаційному марафоні «Непереможний вітер» ми спілкуємось з кропивничанами, говоримо про те, як війна вплинула на нас усіх і як ми, попри ці негаразди, справляємося з ситуацією і наближаємо нашу перемогу. Залишайтесь з нами.